Вже створений електронний майданчик закупівлі на сайті міської ради. Для чого це зроблено? Тобто ті кошти, які законодавство не вимагає проведення тендерів, які не підлягають під дію закону про здійснення державних закупівель, а комунальні підприємства та установи здійснюють там невеликі, ну як невеликі суми, це сотні тисяч гривень. Це наша ініціатива, законодавство не вимагає цього робити, але ми вже зробили цей майданчик для того, щоб також громада бачила. Ось, наприклад, це подарунки дитячі, які були придбані нашим відділом соціального захисту населення. Придбані тут 196 грам цукерок і придбані за 24 гривні 89 копійок по накладній. В магазині в роздріб ці цукерки коштують 18 гривень 20 копійок. Торгівельна націнка 20-25%. Тобто ви можете зрозуміти, да, за скільки їх можна було закуплено таких подарунків 600 штук. Взагалі закуплено їх 1500 штук. Ну, саме таких 200-грамових 600 штук. Рахувати в сім'ї. Ось я придбав те, що в роздрібі продається по 18 гривень 20 копійок. Я можу вам показати різницю між цими цукерками і цими. Що жінки, всіх є діти, всі розбираються. Да? Просто подивитись, ось цей подарунок, який куплений за гроші бюджету. Ось цей, що в магазині. Можете порівняти, скільки тут, якої якості цукерки тут. І це коштує 18 гривень. І ось якої якості цукерки тут. І це для бюджету міста коштувало 24 гривні. Аналогічна ситуація. Ось це цукерки-ліхтарик. Ой, ось цукерки-ліхтарик, які були придбані за 48 гривень, вага складає 470 грамів, і вони були придбані за 48 гривень. А ось роздріб, аналогічна вага 500 грам, 45 гривень. Ми підрахували приблизну собівартість тут, цукерок. Там така сама ситуація з карамельками і так далі, тобто по якості це набагато краще. Десь, ну, 33 гривні, не більше. Це було придбані за державні кошти. А це куплено просто в магазині в роздріб за 45 гривень. Таких подарунків теж 300 штук куплено. І останнє. Це куплено, придбано в магазині за 40 гривень. А це куплено за державні кошти об'ємом 600 подарунків на гурті за 43 гривні. Тобто гуртова ціна цих цукерок не більше 30 гривень. Ми придбали їх за 43 гривні. Чомусь придбали у приватного підприємця з Богуслава. В Білій Церкві не знайшлося гуртової бази, не знайшлося підприємців, які би могли забезпечити Білу Церкву подарунками для дітей. Тому я ініціюю вже розслідування. У нас є депутатська комісія, яка має займатися цими всіма. І чекаю пояснень від керівників
соціального захисту. Ви знаєте, я підприємцем працював майже все своє життя. Я пішов на посаду міського голови тільки тому, щоб зламати цю систему. І я зроблю все для того, щоб більше таких речей не відбувалося. Але без активності громади і без активної позиції засобів масової інформації в мене самого нічого не вийде. Тому я, як міський голова, зобов'язаний дати повний доступ громаді і масовим засобам інформації до всіх дій влади, до інформації. А ви, звичайно, вас називають четвертою владою, і громада має реагувати. Тому я хотів би, щоб ви дійсно були четвертою владою і допомагали контролювати владу.